Азия, Сикимедия, Угорський, Угорська. Я певний людей зараз. Скільки вартість такого журналу приведе? 13 гривень. Це 13 гривень продаж. Продаж. 9. А тираж? Зробимо, тираж веде. Скільки? Який його тираж, я не знаю, на всю Україну. На війни продає 1000 журналів. Я знаю, то пусто. Що там ще є, то важко сказати, тому що йде розрив на продаж дуже часто такими особистими партіями. І відслідкувати це нам про це не зробити. Так, це два журнали? Це «Жирафа», а це вже зовсім щось інше? Це всі журнали одного видавництва, але на різну вікову дитячу категорію. Це від 3 до 5, це від 5 до 8, а це від 8 до 12. Це йде такі більш енциклопедичні дані. Дуже цікавий цей журнал для педагогів. Мені вже дуже багато казали виховати. Недільні школи такі, недільні школи, де дітки ходять, то вони. А зараз педагоги зацікавилися в видавництві цьому київському видавництві «Леличеня» є таке. І от всі, хто дітей, оце в суботу-неділю всі педагоги кажуть, дідь купляйте там від, практично від